Вони щось придумують там в кабінеті міністрів. Ну, як правило, це таке, що воно на голову не налазить. Вони вкинуть це в останню ніч, потім прибіжуть до парламенту і скажуть, якщо ви це не приймете, МВФ не дасть грошей. Отак це, на жаль, працює. І це точно не має ніякого відношення до парламентської демократії. Спасибо, слово ще дам. При цьому, коротка репліка, при цьому... При цьому суть перемовин з МВФ – це таємниця за сім'ю печатками і від депутатів, і від українського народу.